Дорожні артерії, які ведуть до кордону, мають неабияке значення, адже саме вони є тим фактором, який формує перше враження іноземців про нашу країну, її економічне благополуччя. Саме тому відновлення прикордонної інфраструктури є пріоритетним для керівництва держави, відзначає перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Продовжується капітальний ремонт автомобільної дороги міжнародного значення М-26 Вилок Неветленфолу КПП Дяково. Згідно з даними служби автомобільних доріг у Закарпатській області, у ці дні підрядник працює у селі Петрово Берегівського району, встановлюючи дренажні водовідвідні лотки. Система водовідведення є напрочуд важливою як у міській, так і в сільській місцевості. Зливи, снігові замети, велика кількість води розмивають покриття. Влаштування водовідводних лотків вирішує цю проблему, продовжуючи життя дорожнього полотна, прокоментував Мирослав Білецький.